І росіяни забруднили річку Сейм невідомими органічними речовинами, що спричинило масову загибель риби. Забруднення поширилося по всій акваторії річки, досягнувши Сумської та Чернігівської областей. Там зафіксовано темний колір води, запах гнилі та аміаку, а також виявлено мертву рибу, зокрема поблизу Батурина. Про це повідомило Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Рибоохоронні патрулі займаються ліквідацією наслідків екологічної катастрофи, збирають та утилізують мертву рибу згідно із усіма санітарними нормами. На Сумщині вже майже 10 тонн риби зібрали, фіксуються ці всі злочини, фіксуються і розраховується шкода. Тобто в Чернігівській області теж вже є деякі випадки замору риби. Наші працівники спільно зі всіма органами влади здійснюють всі необхідні заходи. Також розглядається питання щодо можливого встановлення сітки, яка б змогла улавлювати цю рибу, яка йде, по суті, за течією Сумщини, щоб вона не потрапила далі. І за словами експерта Української природоохоронної групи Сергія Панченка, перші звернення людей про забруднення у річці Сейм біля кордону з РФ були 14 серпня. Станом на 27 серпня відомо, що забруднення дісталося річки Десна. У коментарі «Укрінформу» Панченко зазначив, що небезпечна пляма рухалася Сеймом 2 тижні, тож можна вирахувати, скільки вона рухатиметься ще й Десною. Через пару тижнів вже це буде все в Дніпрі запросто. Характер такий, що при наближенні до річки ми відчуваємо характерний запах стоків, ну таких схожих на каналізаційні. Коли ми бачимо ще до наближення до річки, коли ми бачимо воду, то бачимо, що вона набула чи чорного, буквально чорного такого смолистого кольору. Вода мутна, темна. На піску біля берега ми бачимо темний осад. І спостерігається риба, яка плаває по поверхні води з надією хапнути свіжого кисню. Значна частина риби загинула. Проте у Десні поблизу Києва перевищення концентрації органічних та мінеральних речовин у воді не зафіксовано. Такий висновок оприлюднила Державна екологічна інспекція столичного округу. Зазначається, що фактів мору риби не виявлено. Водночас через забруднення води у Сеймі Київська обласна комісія із техногенно-екологічної безпеки рекомендує не купатися в Десні, не ловити у ній рибу, а також не використовувати воду для господарських потреб та поїння худоби. Про зміни на екологічної ситуації буде повідомлятися додатково. Я нагадаю, що цього тижня мер Вишгорода Олексій Момот повідомив, що в Десні під Києвом виявили отруйні речовини, які потрапили туди з території Росії через Сумщину та Чернігівщину. Пізніше він видалив свій допис у соціальних мережах.